Дане відео є складовою частиною інтерактивного навчального посібника з інформаційних систем і технологій в інженерії. Системний блок. Системний блок являє собою основний вузол, у середині якого встановлені найбільш важливі компоненти. Це можна продемонструвати. Деякі з компонентів встановлені у цей системний блок. Пристрої, що знаходяться всередині системного блоку, називають внутрішніми, а пристрої, що підключаються до нього ззовні, називають зовнішніми. Зовнішні додаткові пристрої призначені для введення, виведення і тривалого зберігання даних, їх також називають периферійними. За зовнішнім виглядом системні блоки відрізняють формою корпуса. Отже, по-перше, системний блок – це корпус повністю з пристроями, які з внутрішньої частини встановлені і дозволяють робити нашому персональному комп'ютеру. Перш на все складається із корпуса. Корпус обмежен геометричними розмірами. Відповідно до них є класифікація або так називаємі форм-фактори корпусів. По-перше, корпуси персональних комп'ютерів випускаються у горизонтальному десктоп та вертикальному товер. Горизонтальний мається на увазі ось такий стандартний варіант праці обладнання. Десктоп, тобто доска, і товер, тобто башня, це вертикальний варіант корпусу, що мають вертикальне виконання, розрізняють за габаритами. Бувають повнорозмірні, big або full tower, середньорозмірні, midi tower, малорозмірні, міні тавер. Серед корпусів, що мають горизонтальне виконання, виділяють пласкі, особливо пласкі або slim корпуси. Крім форми, для корпуса важливий параметр, званий форм-фактор, від нього залежить вимоги до розміщених пристроїв. В даний час в основному використовуються корпуси двох форм-факторів, застарілий формат IT, та більш сучасний ITX. Форм-фактор корпуса повинен бути обов'язково узгоджений з форм-фактором головної системної плати комп'ютера. Про неї буде далі. Корпус персональних комп'ютерів поставляються разом з блоком живлення. Дуже часто. Таким чином, потужність блоку живлення також є одним із параметрів корпусу. Місце під встановлення блоку живлення у даному випадку ось це місце. На задній частині ми можемо бачити пусті отвіри під кріплення відповідних елементів, званих блоками живлення. Також до вашої уваги кріплення під відповідні пристрої. На задній стінці корпусу кріпиться основна плата, пристрій зберігання даних на особливих стойках
і пристрої для оптичних носіїв чуть вище у даному випадку. На передній панелі корпусів розташовані керуючі кнопки. Це кнопки запуску системи, збросу системи. Іноді виводяться на панелі для використання зовнішніх устройств USB відповідні роз'єми або порти, іначе звані. На задній панелі ми маємо відповідні отвіри під порти для приєднання зовнішніх пристроїв та інших пристроїв, які розширюють можливості нашої персональної техніки. Важливо при виборі корпусу знати, скільки обладнання ми вважаємо за доцільне розміщувати внутрі нашого пристрою, та також орієнтуватись на те, щоб охолодження нашого корпуса було на потрібному рівні. Іноді корпуса поставляються з доповненими системами охолодження активними. Це зазвичай корпусні кулери, так звані корпусні вентилятори.